У ЗМІ все частіше почали з'являтися повідомлення про зникнення людей, зокрема і у Волинській області. Щобільше, у Камінь-Каширському районі вже понад 10 днів розшукують зниклу 17-річну дівчину Аліну Бошко. В зв'язку з цим телеканал конкурентів вирішив дізнатися у правоохоронців, скільки ж зникло громадян у Волинській області з початку року. Загалом з початку року до поліції Волині надходило 29 заяв про зникнення людей. 23 із них розшукано, 6 осіб ще встановлюють місце знаходження. Правоохоронці наголошують, якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місця знаходження зниклих людей, повідомляйте за телефоном 102 чи звертайтеся до найближчого відділку поліції.